Ви, можливо, бачили це шокуюче відео, як в Черкасах приватні виконавці вибивають борги за комунальні послуги, ламаючи двері в помешкання пенсіонерів. На початку цього відео керівник фірми з вибивання боргів анонсує захоплююче, на його погляд, видовище. Далі працівники фірми вручають по під'їзду під особистий підпис повідомлення про стягнення боргу за комунальні послуги. Тим же, хто не відчинив, починають просто виламувати двері, вдираючись в помешкання, зокрема в приміщення однієї пенсіонерки, якої просто не було в цей момент вдома. Так ось, що сьогодні буває, коли в тебе борги за комунальні послуги і ти винен за них 1500 гривень. А тепер давайте подивимося, що буває, коли ти президент країни і винен 1 мільярд державному банку. Нещодавно в господарському суді Києва закінчилося слухання справи, по якій державний «Укрексімбанк» намагався стягнути з корпорації «Богдан Моторс» 1 мільярд 300 мільйонів гривень. Ця корпорація належить давньому другу президента і за сумісництвом першому заступнику секретаря Ради національної безпеки та оборони Олегу Гладковському. Раніше частку всій корпорації, що випускає автобуси «Богдан», мав і сам Петро Порошенко. В ті часи, коли це було, саме 9 років тому корпорація взяла величезний кредит в понад 1 мільярд гривень в державному «Укрексімбанку» і досі його не повернула. Відтак банк кілька років тому подав до суду, намагаючись стягнути з «Богдан Моторс» і кредит, і відсотки. Але 2 тижні тому судове слухання по цій справі закінчилося, оскільки обидві сторони, і державний банк, і корпорація «Богдан» досягли мирової угоди. Зокрема, «Укрексімбанк» погодився надати компанії Гладковського-Порошенка розстрочку на 13 років і погодився почекати погашення боргу до 2031 року. Прекрасні умови для реструктуризації заборгованості, чи не так? І це при тому, що в корпорації «Богдан» є гроші. За минулий рік вона показала у звітності понад 600 мільйонів чистого прибутку. Але не поспішає чомусь розраховуватись з державним банком за кредитами, бо в борг береш гроші чужі і тимчасово, а віддаєш свої і назавжди. Тому можна почекати і до 31-го року з поверненням боргів. І от цікаво, чи пропонували цій черкаській пенсіонерці таку ж можливість погашення її боргу за комунальні послуги? Ну, можливо, в неї просто немає потрібних контактів. Ось у Петра Порошенка вони точно є, тому що саме він особисто лобіював молодого, маловідомого фінансиста Олександра Гриценка на посаду керівника державного «Укрексімбанку». І зусилля президента отримали чудову винагороду, адже крім боргу в понад 1 мільярд, про який ми щойно говорили, раніше пан Гриценко пробачив фірмам президента заборгованість за іншим кредитом в 400 мільйонів гривень і погодився надати розстрочку по ньому на 10 років. І це не єдина історія, коли багатомільйонні борги вам прощаються, якщо ви залізли на верхівку піраміди влади в Україні. Ось подивіться, в Києві біля Дарницької площі знаходиться автотранспортне підприємство 2240. Воно теж належить Петру Порошенку і його друзям, вищезгаданому Гладковському та Ігорю Кононенко. Під заставу будівель цього АТП Порошенко з друзями в 2007 році взяли кредит в 6 мільйонів доларів у банку «Київська Русь». Але згодом кредит вони не повернули, а щоб банк не відібрав будівлі, просто переписали їх на офшорну компанію. В 2012 році банк подав до суду, намагаючись стягнути з Порошенка і компанії або кредит, або заставне майно, тобто будівлі і землю цього автотранспортного підприємства. Втім, коли Петро Порошенко став президентом України, банк «Київська Русь» оголосили банкрутом. Відтак вже нікому вимагати повернення цього боргу. Ну, щоправда, це міг би зробити Державний фонд гарантування вкладів, який тепер виплачує всі борги з банкрутілої Київської Русі і стягує для цього майно і кошти всіх позичальників цього банку, щоб якось розрахуватися з цими боргами. Але фонд гарантування вкладів так чомусь і не звернувся до Порошенка та його друзів з вимогою повернути 6 мільйонів доларів кредиту, ну або заставне майно. Можливо, тому що Державний фонд гарантування вкладів очолює інший друг і бізнес-партнер Петра Порошенка Костянтин Ворушилін.
Разом з Порошенком, Кононенком та Гладковським він володіє міжнародним інвестиційним банком, який сьогодні демонструє найшвидші на фінансовому ринку темпи приросту прибутку та власного капіталу. Ви дивились огляд, як успішно управляти фінансами в умовах кризи.